Доброго вечора. В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. У студії для вас працює Володимир Степанов. Протягом прямого ефіру на екранах ви бачитимете нашу електронну адресу, за якою зможете звертатись до редакції, а також посилання на YouTube-канал та сторінку у мережі Facebook. А зараз коротко про головне. 50 юних туристів з миколаївського клубу «Айкідо» разом з батьками та тренерами вирушили у 20-кілометровий похід до Буського гарду. Миколаївські каратисти привезли дві золоті медалі з всеукраїнського чемпіонату, який відбувся у Львові. 20 кілометрів пішки за 5 годин. 50 юних туристів з миколаївського клубу «Айкідо» разом з батьками та тренерами вирушили у похід до національного природного парку «Буський гард». Вікова категорія учасників – від 6 до 16 років. Перед стартом для учасників подорожі проводять інструктаж. Значить, по пути ми можемо зустрічати різного роду живность. Їх не трогати. Навіть коли ви бачите змію, ви повинні пам'ятати, що вона боїться вас більше, ніж ви її. Тому не треба її тикати палкою, бросати в неї камні. Просто обійдіть, вона сама убіжить. Це зрозуміло чи ні? Так! Да. На годинку 12:30 туристи рушають. Попереду 20-кілометрова подорож. Маршрут «Миє – Іванівський міст». Учасники долають береги та підйоми. Позаду 6 кілометрів. Туристи роблять привал. Вперше пішла у похід 39-річна Марина Котова з 6-річним сином Давидом. Ділиться враженнями. Дуже гарні пороги, дуже гарна ріка, природа. Замічаєш дуже багато красивих квітів, які в житті в місті ти не побачиш. І так, щоб було тяжко, ні, досить нормально. Відпочиваємо, дуже гарно все організовано, тому дуже добре, дуже класно, і погода взагалі супер. Не понравилось, як ми... Мені сподобалося те, як ми на гору підіймалися. Ми були там, де я колись вже був із татом. Після перепочинку рушають далі, долають перешкоди у вигляді багнюки та річок, допомагають один одному. В поході є якісь трудності, ми вибираємо завжди такий маршрут, щоб діти могли преодолувати деякі перешкоди. Це підйом до гори, спуски, тропинки, де є гілки, щоб ми могли маневрувати, щоб було цікаво дітям. Зайшли в сторону, як і будемо проходити. Юля, давай. Давай. О 16:40 туристи фінішують у таборі неподалік Іванівського мосту. У цьому поході ми намагалися об'єднати корисне з приємним, щоб діти могли і пройтись, прочувствувати сам туристичний похід, а також подихати свіжим повітрям. Зараз ми їх будемо годувати, готувати їжу, тобто в такому плані. Ділиться враженнями від походу 12-річний Микита Куренда. Мені дуже сподобалось. Я вперше пішов на таку далеку відстань. Це було дуже мотиваційно для спорту. Я зрозумів, що таке природа. І ось ми йшли, коли нам оставалося десь 15 кілометрів до лагерю. Ми бачили дуже великий дуб. Мої захоплення просто гоу були. Я ще такого ніколи не бачив. Після походу туристи відпочивають у наметовому містечку. Вікторія Чернявська, Світлана Кльосова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Із двома нагородами з всеукраїнського дитячого чемпіонату повернулись миколаївські каратисти. Змагання відбувались у Львові. До них долучились представники 18 регіонів. Миколаївщину представляло 9 каратистів зі спортивного клубу «Ілля Муромець».
Своє перше золото з всеукраїнських змагань з кіокушинка і карате привіз Данило Шкорубський. Він переміг у ваговій категорії до 65 кілограмів серед дітей віком від 13 до 14 років. Мені дуже сподобалось, дуже гарний був чемпіонат. У Львові все гарно. Я влаштовуюся морально, що я можу, що переможу і все буде добре. Кирило Ануфрієв посів друге місце у ваговій категорії до 45 кілограмів. Ділиться враженнями. У мене емоції зараз і щасливі, і нещасливі, тому що друге місце – це добре, але я міг зайняти і перше місце. На останніх секундах він мене зачепив за шолом і за це дали пів побіди йому. Зосереджуся на перемозі, щоб у наступному році показати ще краще карате, щоб я зайняв перше місце і це було чесно і достойно. За словами тренера Ігора Долбілова, незабаром почнуть готуватись до нових чемпіонатів. Шкарубський Даніл, виходить, в цьому році... Данило Шкарубський у цьому році в дитячому чемпіонаті України останній рік виступав такий, грюкнув дверима. У наступному році він буде виступати не в дитячому чемпіонаті України, а серед кадетів. Це вже буде відбір на чемпіонат Європи. А Кирило ще буде у наступному році виступати в дитячій Україні. Також є першість Європи. Багато тренуватися, як я говорив своїм вихованцям. Терпіння та праця все перемагає. Тільки так, через роботу, через терпіння приходить у свій час і вони перемагають. Вікторія Чернявська, Юлія Кузькова, телевізійні новини Миколаївщини. Вихованка южноукраїнського тенісу Леся Цуренко завершила виступи на турнірі WTA серії «Прем'єр-5» у Римі. У матчі першого кола українка поступилася 38-й ракетці світу представниці Казахстану Юлії Путінцевій. Матч тривав півтори години і завершився з рахунком 6-4-6-2. Рахунок особистих зустрічей між суперницями тепер на користь Юлії Путінцевої 3-2. Серед українок на римському турнірі також виступають Еліна Світоліна та Даяна Ястремська. Матчі за їх участь відбудуться завтра, 14 травня. На цьому у мене все. Більше новин ви зможете дізнатись у нашому наступному випуску о 19:00. На все добре, до зустрічі.